Після тривалих дискусій Європа таки погодила шостий пакет санкцій проти Росії. Причому чекати на це довелося майже два місяці, адже останні європейські санкції були аж на початку квітня. Причина такої затримки – російська нафта, точніше ембарго на її поставки, бо Угорщина кістьми лягала, аби виключити цей пункт шостого пакету. Мовляв, її економіка дуже залежна від російської сировини. Врешті компроміс вдалося знайти – часткове ембарго. Як це вдарить по Росії і коли ЄС дозріє до газового ембарго, розбирався Павло Васильєв. Довгоочікуване ембарго ЄС на російську нафту. Нарешті вони відчують ефект військових дій на собі. Скільки грошей недорахується Кремль? Іноді до 2/3 нафти знаходить свій ринок збуту саме в країнах Європи. І чи зможе Європа так само зняти газовий зашморг? Росіяни завжди запропонують меншу ціну через бажання підкупити Європу. Ми проаналізували, як Росія заманювала в павутиння своїх газогонів і нафтопроводів Європу. Недалеко від Новосибірська в ледяної води Абі лежаться стальні труби. І чи зможе відмова від них зупинити Путіна? Геть від московської нафтової ін'єкції Європа вирішила остаточно позбутися від майже наркотичної залежності від нафти і нафтопродуктів із московською пропискою. Шостий пакет санкцій, на який так довго чекала в Україні, майже повністю блокує шляхи російської нафти в Європу. Але ключове слово тут – майже. Повністю перекрити нафтові потоки не вдалося, а питання з ембарго на газ поки залишається відкритим. В першу чергу шостий пакет санкцій стосується заборони імпорту російської нафти морськими шляхами, тобто танкерами. Нафтова труба, що більше ніж півсторіччя оплітає Європу, поки працюватиме для Угорщини, Словаччини та Чехії. До того ж, оголошені санкції для нафтової царини діятимуть не відразу. Нафту не можна буде постачати лише через 6 місяців, а нафтопродукти через 8. Дефіцит бензину європейцям поки не загрожує. Тож, якщо українці чекали повного і негайного перекриття російського нафтового крану на європейських теренах, то вони можуть бути розчаровані. Але, як каже радниця міністра енергетики України Олена Зеркаль, те, що вже зроблено і ухвалено, раніше про таке годі було й мріяти. Я думаю, що українцям варто сказати європейцям дякую за те, що вони вже зробили. І трошки моделювати свої очікування, тому що все це пов'язане зі зростанням цін на нафту і нафтопродукти в Європі і у світі, і говорити про миттєве припинення всіх джерел постачання дуже важко. Важко і не лише через це. Справа в тому, що свою нафтову імперію в Європі Росія будувала навіть не роками, десятиріччями. І на пошук нових джерел нафти, аби продавати її ще більше, Кремль ніколи не шкодував своїх рублів, постійно інвестуючи в геологічну розвідку національних багатств. Газ здесь добывают уже более полувека. К работе с нефтяными запасами удалось приступить только сейчас. А починалася історія нафтової залежності ще за часів СРСР. Сировинне павутіння стало оплітати країни Європи ще під час глобального геополітичного протистояння, коли світовий порядок балансував між демократією і тоталітарним свавіллям радянської системи. Недалеко від Новосибірська в ледяної води Абі лежаться стальні труби. Радянська влада завжди орієнтувалася на європейські ринки для сибірської нафти. На валюту від її продажу намагалися хоч якось підтримувати рівень життя власних громадян. А ще так званими нафтодоларами щедрою мірою фінансували тоталітарні режими сателітів та численні війни – від Анголи до Афганістану. Тоді ж радянська влада почала будувати магістральний нафтопровід «Дружба», аби дорогоцінна сировина пролилася на Європу повноводною річкою. На 4 місяці раніше срока виконали годовий план прокладки второї нитки нефтепровода «Дружба» робочої механізованої колони «Треста Щокін Газстрой». Довгі роки цей нафтопровід відігравав головну роль в логістиці постачання російської нафти за кордон. Артерії «Дружби» на початку 2000-х досягли найбільших країн Північної та Центральної Європи. Через Україну та Білорусь російська нафта текла до Угорщини, Словаччини, Хорватії, Чехії, Польщі, Німеччини, Литви та Латвії. Щорічно через трубу проходило 66,5 мільйонів тонн нафти. Експерт з глобального нафтогазового ринку Михайло Гончар пояснює, попри традиційну енергетичну дружбу зі Сходом, європейський ринок досі залишається пріоритетним для Москви. Якщо взяти статистику минулого року, це 230 мільйонів тонн загального експорту нафти з території Росії –
Ну, от якби далекосхідний напрямок чи азійський напрямок, це десь там порядка 70-80 мільйонів тонн, і це іде із східних азійських портів. Більше половини, іноді до двох третин нафти знаходить свій ринок збуту саме в країнах Європи. Проте вже під час правління Путіна російська труба втратила своє стратегічне значення. Замість того, аби платити за транзит дружбою, Москва вирішила розвивати морські перевезення. І саме по ним вирішила бити Європа. Морський транспортний потенціал у російської нафти дійсно великий. Чорним морем з порту Новоросійську нафтоналивні танкери прямують до країн Чорноморського та Середземноморського узбережжя. В Чорному морі це порти Румунії та Болгарії, далі до терміналів Греції та Італії. Північний шлях російської нафти пролягає через Балтику. Морем левова частка нафти направляється до нідерландського Роттердаму, а вже звідти розтікається Євросоюзом. Аби цієї північної нафти було більше, свого часу Путін навіть мріяв побудувати нафтовий хаб у Нідерландах. Але 2014-го, вкравши у нас Крим та окупувавши частину Донбасу, відомий у вузьких колах майстер багатоходівок прорахувався. Російська ракета тоді влучила в Боїнг рейсу MH17. І після вбивства 192 громадян Нідерландів уряд країни відмовився від спільного нафтового проєкту з росіянами. Нині ж широкомасштабний напад на Україну коштуватиме росіянам значно дорожче. Якщо торік продаж нафти приніс Москві 110 мільярдів доларів, то внаслідок запровадження шостого пакету санкцій, за даними агенції Bloomberg, Росія втратить 10 мільярдів доларів на поставках нафти морськими шляхами і біля 12 через часткове обмеження роботи нафтопроводу «Дружба». Тобто 22 мільярди доларів можна викреслити з російського бюджету. Це набагато глибше, тому що в виробництві нафти і нафтопродуктів задіяні люди, які отримують зарплатні, які працюють на свердловинах і на цьому виробництві. І це буде дуже чутливо для них. І нарешті вони відчують ефект військових дій на собі. Втрати Росії мали бути більші, проте угорський прем'єр Орбан захищав російський імпорт, наче від нього залежить його власне життя. Мовляв, російської нафти для Угорщини взагалі немає альтернативи, а для модернізації угорських нафтових шляхів потрібно щонайменше 200 мільйонів євро. По суті, Орбану вдалося ошукати Європейську комісію. Все те, про що він говорить, про те, що, мовляв, немає належної інфраструктури, щоб брати на російську нафту, це є неправда. Це є. І називається це система Адрія. Але якраз в 2015 році угорська національна компанія нафтогазова МОЛ провела необхідні роботи з розширення і модернізації системи Адрія. За словами фахівців, цей нафтогін може спокійно забезпечити як потреби Угорщини, так і державного угорського нафтопереробного заводу у Словаччині. І тим не менш, хоч і частково, але ембарго ухвалено. І принаймні у перспективі, як стверджує екс-голова правління «Нафтогазу» Андрій Коболєв, російська економіка зазнає відчутного удару. Ми всі добре розуміємо, що росіяни як жили бідно, так і продовжують жити бідно, і там, в принципі, нічим не злякаєш. Але, важливе але, на що ці санкції націлені? Вони націлені на безповоротну втрату європейського ринку. І ця безповоротна втрата, вона означатиме, що в довгостроковій перспективі всі ці негативні процеси і наслідки, вони будуть мати місце. За словами Коболєва, російська нафта, по суті, стає токсичною і продати її буде великою проблемою. Аби не зменшувати видобуток, росіяни вже дають потенційним покупцям відчутні знижки. І далі цей бонус лише зростатиме, а відповідно російська економіка втрачатиме істотно більше, ніж прогнозовані Блумбергом 22 мільярди доларів. Адже кінцева мета – пробити таку ж величезну діру в російській економіці, як і в російській бойовій техніці. Логічним продовженням нафтового ембарго була б заборона на імпорт газу. ЄС споживає його чимало. В останні роки Путін зробив усе, аби перетворити газові труби на зашморги для покупців палива. З німецької сторони труба підійшла, з російської можна їх припідняти і сварити. Але ЄС ще вагається, а лідери сперечаються. 31 травня канцлер Австрії Карл Негамер заявив, відмовлятися від російського газу поки не на часі. А в Парижі Еммануель Макрон навпаки за заміну російського газу. Технічні можливості є, питання в ціні, бо Росія завжди спекулювала на вартості блакитного палива задля задоволення власних політичних потреб. Треба розуміти, що росіяни завжди запропонують меншу ціну,
через бажання підкупити Європу. Тому я вважаю, що це можливо. Над цим треба працювати, і ми над цим працюємо. Я думаю, що санкції на газовому ринку почнуться ще в цьому році. Хоча Росія і без газового ембарго сама чудово справляється, припиняючи поставки газу компаніям, які не згодні всупереч контрактам платити за нього в рублях. Та скільки б не коштувала Європі відмова від російської нафти і газу, іншого шляху, аби зупинити Путіна, немає. І це з кожним днем війни в Україні, схоже, починають розуміти в ЄС. Лише наші збройні сили, західна зброя та болючі економічні санкції здатні зупинити цю криваву російську агресію. Павло Василів, «Факти тижня», ICTV. Єдині новини.